Я Україна, у моїй небесній синяві можна розчинитися. Золотаві лани уходять за обрій. Саме з цих кольорів мій прапор. Під ним я борюся сьогодні за право жити. Мені пощастило народитися на цій землі. Хрестиком на полотні моя доля, вишиванка – мій оберіг, зв'язок поколінь, символ волі. Я говорю багатьма мовами, але ДНК мого роду – мова українська. Вона – багатство, до якого не доторкнешся, але відчуваєш серцем. Цим знаком мої пращури скріплювали договори. Тризуб – символ моєї історичної правди. Одні бачать у ньому верхівку булави, а я читаю – воля. Душа моя, співоча, лине пісня і ширить межі неба. Я трить серце у рядках і радість, і журба, і мрії, і сподівання, і любов. Мати вчила мене поважати руки, які печуть хліб. У духмяні паляниці невсипущий труд, любов до рідної землі та українська гостинність. Я Україна. 31 рік тому я стала вільною. Це втілення моєї тисячолітньої мрії. Сьогодні мене стискають кайдани війни. І ти, герою, борониш мою свободу. Ця холодна дорога у твої теплі обійми. Зазирни в мої очі, в них мільйони українців. Самобутніх, нескорених, незалежних.